У цьому відео є все, щоб стати популярним. Іван Дорн. Альбома почав писати. Мангал. Швидкість. І музика. Напевно, на це й розраховував Іван Дорн і не прогадав. Відео за лічені дні набрали більше, ніж 20 тисяч уподобань. За кордоном вважають найкращими офіціантами любові віці. А в Харкові так само думають про барист. Cause I love my occupation. Набирає популярності і вже має понад 19 тисяч уподобань. А в коментарях виявилося багато охочих скуштувати каву від цієї пані. Користувачка Каролін Мара, напевно, довго була на карантині. Пензлики відома не знайшлося, тому вирішила писати картини за допомогою швабри. 87 тисяч користувачів Тіктоку оцінили творчість дівчини, поставивши вподобання цьому відео.